В ефірі студія «Репортер». Мене звати Василь Базавлук. Вітаю в студії координатора спостереження громадянської мережі «Опора» в Одеській області Анастасію Матвієнко. Вітаю вас, Анастасію. Сьогодні будемо говорити про місцеві вибори, які відбулися 25 жовтня. Основні порушення та тенденції. В Центральній виборчій комісії ці вибори вже назвали найскладнішими, і на це впливає ряд факторів. Це і виборче законодавство, і реформа територіального устрою, і організація виборів в умовах пандемії. В середині липня 2020 року до Виборчого кодексу України внесли певні зміни. Тож, які основні проблеми нового Виборчого кодексу на сьогоднішній день ми вже явно бачимо? Ой, ну це, напевно, тема для окремого ефіру і довгого ефіру в питаннях проблем Виборчого кодексу. Стосовно конкретно організації місцевих виборів, тут питання в першу чергу дискусії щодо зміни виборчої системи в малих населених пунктах. Попередня версія Виборчого кодексу, яка в тій версії проіснувала не більше ніж півроку, передбачала виборчу систему з відкритими виборчими списками для більш-менш великих територіальних громад. Але зі змінами липневими виборча система була спущена на рівень територіальних громад від 10 тисяч виборців. Це дуже велика кількість територіальних громад. І насправді питань багато виникає з застосуванням цієї виборчої системи. По-перше, це партійна виборча система, вона не передбачає елементу самовисування, але з іншого боку ми маємо розуміти, що 10 тисяч виборців – це в сучасній Україні це середньостатистичні сільські та селищні поселення, тобто сільського типу або селища. Питання існування політичних партій як інституту політичного носія ідеології дуже сумнівно на такому рівні. Ми проводили в тому числі дослідження перед навесні, грубо кажучи, ще перед прийняттям змін до Виборчого кодексу стосовно розвиненості партійної інфраструктури. І, власне, це дослідження свідчить про те, що навіть на рівні обласного центру і великих міст далеко не всі політичні партії мали розгалужену структуру до виборів. Коли ми говоримо про вибори, то тут, ну, звісно, потрібен дуже серйозний функціонал, дуже потужна робота постійна, а не лише виборчий процес. І це, власне, один з елементів, який впливає. По-друге, це також складність самої виборчої системи і складність встановлення результатів за неї. Звісно, що є в світі набагато більш складніші виборчі системи, причому і достатньо поширені, але тут питання скоріше в тому, що за такий короткий строк було очевидно, що важко підготувати належним чином, в тому числі, і склад професійний, який займається адмініструванням виборів. Я веду мову про майбутніх членів ще на літо територіальних виборчих комісій, які мають потім встановлювати результати. Це, звісно, також впливає. Крім того, що ми маємо новий виборчий кодекс, вибори проходили в умовах пандемії коронавірусу. Які карантинні заходи були підготовлені та як виконувались вони? Чи не варто нам чекати на новий спалах епідемії? Мені, чесно, важко сказати, чи буде вплив якийсь на епідеміологічну ситуацію, просто тому що я не є спеціалістом конкретно з цього приводу. Мушу зазначити, що на день голосування були запроваджені спеціальні протиепідемічні заходи. В принципі, знову ж таки, для зовнішнього пересічного спостерігача похід на виборчу дільницю не мав бути чимось більш небезпечним, ніж похід в супермаркет, в магазин. Для виборця загальна умова – це носити, як і в будь-якому публічному місці, маску, яка буде прикривати обличчя. Окрім того, на дільницях були передбачені дезінфектори, було передбачено безконтактне вимірювання температури, окремі кабінки для голосування виборців, яких підвищена температура або ознаки гострих респіраторних захворювань. Для них також окрема виборча скринька. Окрім того, вимога дотримуватись соціальної дистанції і запуск в приміщення виборців у кількості, що не перевищує трьох осіб на один стіл.
Це, ну, такі основні нормативні заходи. Але реалізація, звісно, що завжди страждає. Наведу приклад міста Одеси, як великого міста, міста-мільйонника. В нас дуже багато виборчих дільниць розташовані одразу декілька в одному, в одній будівлі, скажімо так. Наприклад, одна школа містить одразу 2-3 виборчі дільниці. І, звичайно, що площа якоїсь з дільниць, яка розташована в цій будівлі, може насправді не відповідати нормативам, які передбачені постановою Центральної виборчої комісії. Ну, просто тому, що фізично немає цих приміщень, окрім одного спортзалу, а дільниць потрібно 2-3 відкрити. І тут ми наштовхуємося на логістичні проблеми, коли неможливо забезпечити цю соціальну дистанцію між виборцями, ну, просто тому, що не вистачає приміщення. Окрім того, пропускна спроможність в саму будівлю. Також заходимо, далі розходимось по дільницям, але люди десь перебувають всередині в приміщенні і також можуть не дотримувати соціальної дистанції. Це також під питанням. Окреме питання – це наскільки по нормативам були забезпечені всі виборчі дільниці в межах всієї області. Нам відомо, що виділялись кошти з бюджету в місті Одеса для того, щоб забезпечити виборчі дільниці в місті Одеса. Нам також відомо, що обласна державна адміністрація не займалася питаннями грошового забезпечення. Тобто всі питання фінансування протиепідемічних заходів були спущені на органи місцевого самоврядування. І далі, власне, от питання, як були забезпечені. Мені відомо, що в окремих селах взагалі фінансувалися ці заходи не з бюджету, а коштом залучених, скажімо так, добровольців, якихось приватних підприємців. І якби це не був виборчий процес, ми би могли говорити, що, ну, це нормально, люди жертвують, люди допомагають один одному. Але однією з вимог до виборчого процесу є упереджена діяльність органів місцевого самоврядування. І є захист від потенційного впливу інших якихось зацікавлених осіб, в тому числі і на рішення. Коли фінансування заходів, які має здійснювати держава, насправді здійснюють інші особи, які також можуть бути кандидатами, це створює певну конфлікт інтересів і подальшу, в тому числі, можливо, нерівнозначну роботу і дільничних виборчих комісій, територіальних виборчих комісій, які організовують вибори. Тобто в цьому питанні все ще є багато запитань без відповідей, які насправді потребують від держави набагато більш серйозної адаптації до таких умов пандемії, в яких потрібно все одно проводити вибори, а можливо і інші якісь великі заходи саме з боку держави. На сьогоднішній день ми не можемо констатувати, що все було супер. Так, нормативні вимоги були забезпечені, але належного механізму фінансування, адміністрування цих заходів поки що не було. Не було співмірної цієї організації. І це відповідь, на яку має давати в подальшому Кабінет міністрів. Чому така низька явка виборців та з чим це може бути пов'язано? Можливо, це пандемія COVID-19 чи інші чинники. От у вас є досвід попередніх виборчих кампаній. Поясніть, чому так і чи це було прогнозовано цьогоріч на місцевих виборах 2020? Ну, насправді, зниження явки, звісно, що прогнозувалося. І одним із можливих факторів дійсно розглядається пандемія COVID-19. Ми не можемо цього виключати. І люди по-різному можуть до цього ставитись. Я повернуся ще раз до своєї тези, що хоча похід на виборчу дільницю за своєю безпекою не відрізняється від походу до крамниці, тим не менш ми не можемо виключати ірраціонального ставлення виборців до цього питання, культивування певних якихось домислів, неперевіреної або навіть фейкової інформації щодо цього. Це перше. І, звісно, відповідь остаточну на це запитання може дати лише соціологічні серйозні дослідження, в яких будуть ставитись питання конкретно щодо причин
не походу на виборчу дільницю. Але, звісно, що не можна виключати і певних якихось розчарувань українців або, можливо, накопичення виборчих процесів один за одним. Хоча ми мали десь приблизно співставну ситуацію в попередньому виборчому циклі, коли президентські парламентські вибори в один рік і в наступний рік місцеві вибори відбувались. Зараз, в принципі, так само відбулось. Але, можливо, близькість виборчих процесів і при цьому якісь несправдані очікування з результатів попередніх виборів, вони не виключаємо, що могли також вплинути на явку виборців на виборчій дільниці. Але я ще раз підкреслю, що це поки що лише припущення. Як ви розцінюєте той факт, що у вівторок в Затоці вже провели інавгурацію селищного голови до винесення остаточних результатів? Що це може демонструвати? Власне, ми не можемо визнавати встановлення результатів виборів в цій територіальній громаді, оскільки виборчий процес в цій територіальній громаді був дуже проблематичним з ігноруванням виборчого законодавства, з ігноруванням чисельних рішень суду ще з самого початку. Перед днем голосування вже в безпосередній близькості, наприклад, до виборчих бюлетенів не включили більше 10 кандидатів, яких зобов'язані були до них включити за рішенням суду, але комісія цього не виконала. Там були суттєві проблеми з списками виборців, звісно, що вони ще не вирішені, ці проблеми. В день голосування підвіз людей на виборчі дільниці, скупчення людей, затягування процесу підрахунку голосів на виборчих дільницях. Наче спостерігачі, наприклад, більше 12 годин спостерігали бездіяльність комісії по складанню протоколів, хоча спостерігачі на свої очі бачили, як бюлетені з відповідних виборів були підраховані. І далі ситуація розгорталася за аналогічним сценарієм і в територіальній виборчій комісії, яка не зрозуміло, де і коли встановила результати виборів, і навіть встигла провести нібито сесію, на якій привели до присяги нібито якихось людей, які начебто перемогли. Сумнівність в тому, що досі не оприлюднені жодні документи. Ми не бачили протоколу засідання, безперервного засідання, яке, я ще раз підкреслюю, має бути безперервним. Але, на жаль, нічого не відомо з цього приводу. Я щиро сподіваюся, що справу належним чином будуть розслідувати правоохоронні органи, оскільки тут же компетенція не з боку органів адміністрування виборів, а саме правоохоронців. Одні з важливих законодавчих змін є нова форма та зміст бюлетеня. Чи виникали ситуації, коли виборці не могли розібратися з цим нововведенням? Тобто багато бюлетенів, треба ставити і там, і цифру, і галочку? Насправді, дивіться, виборчий бюлетень – це не окремий елемент. Виборчий бюлетень – це одна зі складових виборчої системи. Яка система виборча, такий виборчий бюлетень. Нинішня версія виборчого бюлетеня дозволяє краще орієнтуватись в відкритих виборчих списках і є більш інтуїтивною, ніж попередня версія, яка пропонувалася. Але я хочу сказати, що далеко це не найбільш складна взагалі версія виборчого бюлетеня з відкритими списками. В багатьох країнах, де застосовуються відкриті списки, виборчий бюлетень набагато складніший. Є випадки, коли взагалі в бюлетень можна просто в пустий бюлетень вписувати або номер, або прізвище, або політичну партію. І люди також цим розбираються. Я вважаю, все ж таки, питання орієнтації в виборчому бюлетені і нібито складнощі в цьому перебільшеними. Насправді було дуже багато просвітницької інформації стосовно роз'яснення, як читати цей виборчий бюлетень. Її було настільки багато, що неможливо було її не помітити. Це робила і Центральна виборча комісія, і національні засоби масової інформації, і багато громадських організацій, і активістів. Самі політичні партії також поширювали інформацію про те, як орієнтуватися в виборчому бюлетені. Можливо, комусь і було незвично, але я ще раз підкреслюю, те, що ми звикли до якогось порядку речей, не означає, що ми не мусимо змінюватись. Людина соціальна, людина здатна до навчання, і виборчий бюлетень абсолютно не є якимось викликом,
і над заданням для якоїсь людини. Так, ми перший раз це спробували, але через декілька виборчих циклів вже і цей виборчий бюлетень стане абсолютно звичним. А там, глядиш, і взагалі будемо голосувати іншими способами. Чим може бути пов'язано те, що людям, не повідомляючи, змінювали місце голосування? Я не знаю людей, які би відкрито могли про це свідчити, хоча дійсно така інформація лунає. І якщо хтось з виборців дійсно зіткнувся з тим, що його не місце голосування, я підкреслюю, що місце голосування на місцевих виборах не змінюється взагалі, а виборча адреса. Виборча адреса змінюється один раз і до тих пір, допоки громадянин або громадянка самостійно її не змінять на іншу. Якщо, тим не менш, хтось стикнувся з такою ситуацією, то, звісно, перше, що потрібно зробити, це звернутися до правоохоронних органів стосовно розслідування незаконного використання персональних даних, як мінімум. По-друге, тут також може бути і склад кримінального правопорушення, пов'язаного з незаконним втручанням в державний реєстр виборців та маніпулювання зі списками виборців. Ну і звісно, що самостійно також варто звернутися до реєстру і вчинити необхідні дії для того, щоб вернути себе на те місце, де ми маємо бути. А якщо бачимо, що хтось зареєстрований за нашою адресою, також звертатись до правоохоронних органів і скасовувати в судовому порядку таку зміну виборчих адрес, оскільки, ймовірніше за все, вона є незаконною. Які тенденції на те, коли все ж таки будуть опрацьовані усі бюлетені? Тому що це вже досить резонансна тема для всіх одеситів, чим пов'язано таке затягування процесу підрахунку голосів. Ми вже знаємо, що в Одесі є вже смерть від цього. Вчора чоловік 72-го року народження помер від інфаркту. По-перше, давайте не маніпулювати фактами. Не встановлено, що людина померла від того, що вона перебувала в черзі від інфаркту. На жаль, можна померти будь-де. І, на жаль, ситуація в цілому в світі така, що навіть на перший погляд здорові люди зараз, на жаль, помирають і хворіють на ті хвороби, на які не хворіли зараз. Тому давайте не маніпулювати фактами і не говорити про те, що це причинно-наслідковий зв'язок. Причинно-наслідкового зв'язку тут немає. По-перше. По-друге, давайте також не створювати гучних якихось заяв, оскільки на сьогоднішній день говорити про відверте умисне затягування також не можна. Виборчі комісії, всі, які встановлюють результати виборів, за виборчим кодексом зобов'язані встановити результати виборів не пізніше, ніж на 12-й день від дня голосування. Сьогодні, я, якщо не помиляюсь, четвертий день? Так, четвертий день. Четвертий, да? Тому давайте ще раз не поспішати. Нова виборча система потребує від комісій дуже значної кількості розрахунків і підрахунків. Мандати розподіляються, грубо кажучи, на двох рівнях. Потрібно дуже чітко все прораховувати, оскільки будь-яка помилка або неточність буде підставою для судового оскарження, і це буде відстрочувати запуск нового скликання всіх місцевих рад, скажімо так, ще до встановлення судових рішень і апеляційних оскаржень. Тобто в нас ще багато часу для встановлення результатів, і якщо ми будемо нагнітати навколо цього якусь соціальну істерію, ми допомагати процесу ніяк не будемо. На сьогоднішній день процес ще рухається планомірно, якщо не втручаються, скажімо так, в процес роботи територіальних виборчих комісій, сторонні особи або просто суб'єкти виборчого процесу, які також за своїм досвідом участі в попередніх виборах хочуть, щоб на другий день були встановлені результати. Потрібно просто набрати спокою і трошки дати більш-менш спокійному темпі опрацьовувати виборчу документацію територіальним виборчим комісіям. Так, звісно, всі мають право спостерігати, але якщо ми будемо розвивати істерики навколо цих подій, то ми ніяк не будемо пришвидшувати цей процес, а ми навпаки будемо лише відтягувати його розвиток, скажімо так. В міській територіальній виборчій комісії черга утворилась здебільшого тому, що в місті Одеса дуже багато виборчих
виборчих дільниць. Якщо в сусідньому з Одесою населеному пункті в тій же Таїрівській територіальній громаді, яка працює за тією ж виборчою системою, що й міста Одеса, 7 виборчих дільниць, і вони тільки зараз підходять до того, щоб встановлювати результати, то в Одесі 360 виборчих дільниць. Ну, неможливо швидко прийняти виборчі документи. Від однієї комісії один протокол розглядається 10-15 хвилин. Тому процес планомірний. Так, логістична проблема є, вона потребує вирішення, але це рішення неможливо зробити під час виборчого процесу. Це потенційні зміни до виборчого кодексу в логістиці оцих протоколів про підрахунок голосів в великих містах, де є районний поділ. Тому що співставні ситуації в інших великих населених пунктах, в обласних центрах, там де від 150 виборчих дільниць. Так, це дійсно досить важка робота, тому що новий виборчий кодекс потрібно зі всім розібратися, правильно порахувати, тому що не тільки партії рахувати, а й кандидатів від партій. Тому дійсно так, до 6 листопада ще є час у комісії. І наостанок щодо другого туру. Коли слід очікувати, адже вже з'являється інформація щодо перенесення другого туру на весну 2021 року, чи достовірна ця інформація, та коли все ж таки слід очікувати? За виборчим кодексом немає якоїсь конкретної дати, коли відбудеться другий тур. Повторне голосування організовується в межах тритижневого строку з дня встановлення результатів. Тобто, якщо результати будуть встановлені 10 листопада, то в межах трьох тижнів на неділю призначаються і повторне голосування, відповідно. Стосовно імовірного перенесення повторних голосувань на березень, я не впевнена, чи березень там вітає, на весну, давайте так. Є така законодавча ініціатива, законопроект, який внесений до Верховної Ради, але на сьогоднішній день він, наскільки мені відомо, не включений в порядок денний, тобто просто сама поява законопроекту ще не означає, що він взагалі на найближчій сесії буде розглянутий. Є дуже така достатньо громістка законодавча процедура, яка передбачає, як рухається законопроект до зали пленарних засідань. І, ну, знову ж таки, навіть від правлячої партії були коментарі стосовно відсутності підтримки в цього законопроекту. Ну, з точки зору доцільності і, ну, скажімо так, відповідності загальним принципам організації виборів, це б не була хороша ідея, оскільки вона б все ж таки, ну, протирічила загальному виборчому кодексі, в загальному виборчому кодексу, навіть якщо б це були певні законодавчі зміни. Тож продовжуємо чекати на результати виборів. В гостях студії була координатор спостереження громадянської мережі «Опора» в Одеській області Анастасія Матвієнко. Дякую вам за таку плідну розмову щодо минувших місцевих виборів 2020. В студії працював Василь Базавлук. Залишайтесь на телеканалі «Репортер».